стають символом справжньої, вільної, сильної, сучасної української музики жіночим обличчям. Вона – муза українських захисників, яка заради правди відреклася від грошей, слави та нагород. Сьогодні у нашому ефірі Анастасія Приходько. Анастасія Приходько – українська співачка, заслужена артистка України, народний волонтер та громадський діяч. Професійну освіту Анастасія Приходько здобула у Київському інституті музики імені Глієра за спеціальністю «Народний вокал». Також навчалася у Київському національному університеті культури і мистецтв. Анастасія має доволі рідкісний для естради голос – кондер-альт, діапазон 3 октави. У 2013 році Анастасія Приходько однією з перших артистів вийшла на сцену Майдану, щоб підтримати борців за свободу України. Допомагала учасникам Революції Гідності медикаментами, готувала їжу. У 2014 році співачка знову ж таки однією з перших поїхала з концертним туром «Підтримаємо своїх» в зону АТО. У 2015-2016 роках Приходько знову виступала перед українськими бійцями в зоні АТО під час концертного туру «Герої не вмирають». Тур «Герої не вмирають» мав продовження у США, Іспанії, Італії. Під час концертів за кордоном Анастасія Приходько зібрала понад 50 тисяч доларів, які передала на допомогу воїнам АТО, дітям-біженцям та родинам, які втратили житло під час бойових дій на Донбасі. Спілкуватися ми будемо дистанційно, адже Анастасія зараз в Америці. Доброго дня, Настю. Де саме ви зараз знаходитесь? Чи маєте відпустку, чи з концертом приїхали? Я планую дві ці справи. Насправді, в мене 3 концерти, але вони більш на вихідних, тому я відпочиваю і працюю, і даю інтерв'ю, тому в мене все одразу. І ну я можу сказати, мені це подобається, бо я тут буду знаходитися 2 тижні, тому дуже багато роботи. От бачите, навіть о 7:41 я вже спілкуюся з вами по нашому часу. Я хочу привітати вас із днем народження. Ви нещодавно святкували його, так? Так, дякую. 1 квітня. Настю, на мій погляд, ви останнім часом не дуже часто спілкуєтеся із пресою, але вони все одно уважно стежать за вашими сторінками в Інстаграмі та у Фейсбуці, шукаючи якісь нові скандали. Як ви ставитесь до цього? Чи адаптувалися вже? Насправді, я не підлаштовуюсь, або ні, або там шукають скандали. Насправді, я просто ціную своє життя, воно в мене одне. Ми також переглядаємо ваші сторінки, чесно скажу, але не шукаємо скандалів. Цікавимось творчістю та життям, отже, ви знаходитесь в Америці, але постійно порівнюєте усе навколо із Києвом. Чому? Сумуєте? Мені насправді дуже цікаво, тому що я такий заядлий цінитель їжі і там все таких інших речей. Просто дійсно мені подобається те, що Україна, вона у всьому найкраща, дійсно, починаючи зі смаків, з одежі, з якості, спілкування, з відносин людей. І я бувала в різних країнах світу, і дійсно, мені тільки от в Україні більш добре за все. Напевно, тому що це мій рідний дім, і я звикла, але подивившися там навколо, то можна сказати, що дійсно я її люблю не просто так, я її люблю, тому що вона найкраща. Ви активно боретесь також за здоровий спосіб життя, запропонували і навіть усім курцям кинути цю погану справу. Як просувається ваш флешмоб? І чи насправді ви хочете таким чином, аби нація українська була здоровою? Намагаюся боротися з цим, але мені вкрай важко, і я думаю, що мені треба вже підтримка фахівців, тому що дається мені цей процес дуже складно, тому що звичка моя, вона має 15 років стажу, і я розумію, що нічого соромно тут не повинно бути. Якщо ти не можеш справитися сам, ти повинен підлаштовуватися, ти повинен прибігати до помічі спеціалістів. І я вважаю, що саме так я і буду робити. Бо для мене це вкрай важливо, але
я можу сказати, що я погано ще поки що впоруюсь з цією звичкою. Тому коли я буду впевнена на 100%, що я це зможу, ну що я це подолала, я це обов'язково скажу, але ще поки мій флеш триває, я ще поки що борюся різними методами. Потім вже по закінченню цього я розповім, як це все було. Поки що воно все тільки в роботі, я працюю над собою. 7 травня в Америці відбудеться прем'єра фільму «Невидимий батальйон» про жінок, військових, знятий жінками. Чи бачили ви цей фільм вже, наскільки важлива роль жінки на війні? Адже вас також можна прирахувати до жінок на війні. Ви виступали перед українськими бійцями в зоні АТО під час концертного туру «Герої не вмирають». Співали у бліндажах, на блокпостах, допомагаєте матеріально військовим та їх сім'ям. Для мене взагалі все, що відбувається, і все, що пов'язано наразі з Україною, з війною на першому місці. Тому низький уклін дівчатам, особисто Марії Берлінській, і саме вона є режисером цього фільму. І я знаю, що ми дуже великий тур Америкою. Я знаю, що в допомозі допомагає фонд «Разом». Я знаю, що Любов Шипович допомагає дуже в організації цього процесу. Я можу сказати, що це надзвичайно і дуже важливо для всіх нас, і я бачу, скільки тут багато українців, скільки вони роблять для України. Для них це теж край важливо, тому що вони не мають стільки багато інформації, яку привозять сюди люди, волонтери, ми всі. І важливо, і я вважаю Марії Берлінської вдалою прем'єри цього фільму, і вже чекаю, коли він буде у звичайному доступі, щоб всі могли побачити, бо це дійсно якісний фільм. Чи не збираєтеся ви самі знятися в кіно чи зняти його? Надходили в плані того, щоб знятися у кіно. Але я вважаю, що кожного своє. Я ніколи не вчилася на режисера і не знаю, як це робити, тому хай це роблять ті люди, які мають дійсно в цьому якісь привілегії, разом та творчі якості, та натхнення, я не знаю, як це вірно сказати. Ну добре, тоді поговоримо про вашу творчість. Зараз у вас новий етап вашої творчості. Ви називаєте його суто українським, виключно українським. Чому? Тому що всі ми повинні змінюватися, тому що Революція Гідності була саме для того, щоб ми змінювалися з вами. Саме для того, щоб ми відновились і відновили своє коріння і згадали, хто ми є насправді. Тому 2015 року я вивчала українську мову і почала писати пісні українською мовою. Я не виступала автором музики, там пісень це було вкрай рідко, один раз на 5 років. Для мене це важливо, тому що насамперед я хочу теж змінюватися. Я хочу бути взірцем, я хочу бути прикладом, і все, що я роблю, це я хочу так вірити, що воно так буде, якусь там маленьку скриньку нашої історії, що може відбуватися, як може змінюватися людина. Тому україномовний альбом, який ми зараз готуємо, який ми зараз пишемо, дуже складно і дуже відповідально для мене. Це дійсно такий від мене буде великий подарунок всім українцям. Мені не соромно, що може десь я не вмію правильно десь там слова поєднувати або з римою у мене проблеми. Я знаю, що я це роблю від душі і хочу, щоб мене всі підтримували. Трохи складно спілкуватися українською, але бачите, я намагаюся і буду намагатися далі, щоб вона була вільна, сильна і незалежна. Я не помітила, що складно, якщо чесно. А на коли заплановано вихід альбому, і він називатиметься «Крила», так? Що це за крила, розкажіть. Кожна людина має свої крила. В період відчаю треба, головне, напевно так, треба не обрізати їх самому собі. Треба розуміти, що ти хочеш, і йти вперед. Тоді крила, вони розпускаються, і ти можеш полетіти. Все залежить від нас, все залежить від себе самого. Крила – це дуже важливо, тому що я їх теж маю. Я маю свої крила, і мої крила допомагають мені рухатися вперед. Ваша нова пісня «Вимагаю змін», так? Про що вона? Ну, як бачите, назва відповідає сама за себе. Я вимагаю змін. Я відчуваю біль, я відчуваю вітер. Жадібно ковтаю пила, шукаю запах квітів. Це
про те, що зараз відбувається в нас в державі. Чи не збираєтесь ви піти часом у політику, Настя? Ні, я не збираюся. Мені часто задаються питання, але я не розумію, чи що я планую йти в політику. Якщо людина, артист, так, моя справа співати, розважати людей, але я трохи вмію мислити і я вмію розуміти те, що відбувається, і я вмію говорити. То може складається таке враження, що я планую йти в політику. Ні, я просто говорю те, що мені болить, те, що мені не подобається, і я можу людей в політиці, які мені не подобаються, тому що ми цим людям дали право на існування і можливість для того, щоб вони будували державу. Якщо мені не подобається громадянин своєї держави, як вони її будують, я буду про це говорити. Ми всі повинні будувати. Не може бути так, що люди будують, вони все крадуть. Не може бути такого. Тому якщо про це я кажу, це мені дійсно болить. Але я не збираюся в політику, я не є членом ніяких партій. Я не заангажована людина, в мене ніхто не вкладає гроші для того, щоб я там була потім. Ні, такого немає, я це стовідсотково кажу, я сама по собі. І я відповідаю за свої слова, я тільки відповідаю за себе. І для мене головне те, що відбувається в нашій країні, для того, щоб будувати її наших дітей, онуків. І я хочу, щоб це була дійсно вільна, сильна, незалежна держава, а не з тими людьми, які будуть грабувати, розкрадати, роздавати наші землі. Минулого року ви отримали медаль за відродження України та почесне звання заслуженої артистки України. Наскільки ці нагороди важливі для вас? Я відповідаю за свої вчинки. І я розумію, що люди таким чином мене підтримують. І розумію, що все, ну, що я все роблю правильно. Тому це якийсь такий аванс. Отже, ми дякуємо вам за це інтерв'ю. Я прошу ще передати привіт одеситам. Анастасія Приходько на 7-му телеканалі. Будь ласка. Хочу, щоб у вас було мирне небо над головою. І всі погані люди, хай вони поїдуть десь там за поребрик, якщо їм щось не подобається на моїй землі. А так, тримайтеся, я дуже вас люблю, і хай Господь Бог вам допомагає, ангелохорониця оберігає крильми. Ваша А. Дякуємо вам дуже. Ми поспілкувалися щойно з Анастасією Приходько. Вона знаходиться в Америці, але ми знайшли можливість зв'язатися з нею. В неї взагалі зараз ранок, 6 чи 7 ранку, але вона прокинулась для того, щоб поспілкуватися з 7 телеканалом та з одеситами, за що ми щиро вдячні. Це був денний ефір 7 телеканалу. В студії провела його з вами Тетяна Милимко. Усього найкращого. Я можу бути